Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня, і сьогодні готуємо з вами пампухи на Різдво. Щодо начинки, звичайно, вподобання у кожного різне, але мої улюблені – це яблучно-трояндове повидло. Тому сьогодні я готую саме з такою начинкою. Для тіста нам будуть необхідні наступні інгредієнти. Це 42 грами пресованих дріжджів, 4 жовтки, 150 грам цукру, 1 пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки солі, 30 мл олії та 30 мл горілки, цедра 1 лимону та апельсину, 50 грам вершкового масла, 250 мл молока, на кінчику ножа куркуми та близько 600 грам борошна. Для початку приготуємо опару. Подрібнюємо дріжджі, додаємо до них весь цукор, ванільний цукор та все молоко, попередньо підігрівши його до 38 градусів. А також 2-3 ложки борошна. Це все перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. Через 20 хвилин наша опара має ось такий вигляд. І ми замішуємо на ній тісто. Додаємо усі інгредієнти, крім масла та борошна. Перемішуємо усі інгредієнти до однорідності та поступово додаємо борошно. Коли в тісто вже додали близько 0,5 кг борошна, додаємо наше розтоплене масло. Не гаряче, воно має бути кімнатної температури. Продовжую замішувати тісто вже руками. Коли тісто добре об'єдналось з маслом, викладаємо його на стіл, добре присипаний залишками борошна. Тісто вимішуємо до тих пір, поки воно буде відставати від стола та від рук. Тоді тісто буде готове. Далі з тіста формуємо ось таку кульку та ставимо в тепле місце на 1 годину. Через годину наше тісто піднялось, збільшилось в об'ємі та стало більш пухким. І ми ділимо його на шматочки, з яких будемо робити наші пампухи. Для начинки я використовую яблучне повидло, змішане з перетертою дикою трояндою. А далі робимо наші пампушки. Ось так всередину нашого тіста ставимо чайну ложку начинки і гарно защипуємо. Формуємо красиву кульку і пампушок готовий. Ось такий вигляд мають наші пампухи. І тепер залишаємо їх ще на 20 хвилин, а тим часом розігріваємо олію. В добре розігріту олію викладаємо наші пампухи і смажимо на дуже і дуже повільному вогні. Для того, щоб пампухи не пригоріли, а були золотистого кольору, а середина не була сирою. Готові пампухи обмакуємо пудрою та смакуємо. Всім смачного! Дякую за перегляд відео та до нових зустрічей! Всім па-па і гарних свят!